Попри те, що навчальний рік ще не завершився, у загальноосвітній школі номер 3 уже підбивали підсумки навчального року та вшановували кращих учнів. Таких у закладі чимало, у чому й переконалися наші кореспонденти. Загальноосвітня школа номер 3 найбільша в Миколаєві як за кількістю учнів, а їх тут понад 1300, так і за науковими, мистецькими і спортивними досягненнями. Принаймні, судячи з того, скільки переможців міських, обласних та навіть республіканських олімпіад, конкурсів та різного роду змагань виходили перед люди на традиційній церемонії вшанування шкільних талантів. Кожному вчителю дуже приємно бачити результати і плоди своєї праці. Коли на сцену виходять діти і демонструють свої досягнення, ті вершини, які вони змогли досягти, це і є результат нашої плідної праці кожного вчителя, усіх разом, і батьків, і вчителів. В свою чергу юні лауреати не шкодують компліментів та подяк на адресу своїх вчителів та рідних стін, котрі багатьом з них цьогоріч доведеться залишити назавжди. Школа для мене – це, мабуть, все моє життя, адже тут я проводжу, по-перше, більшість часу, по-друге, я тут розвиваюся з усіх боків. Я розвиваюся в освітній галузі, в творчій галузі і в різних взагалі галузях. Я саме у школі відкрила себе, відкрила свої таланти, відкрила свій потенціал. Це справжні професіонали, які дійсно люблять свою роботу, люблять своїх учнів і знають, що як це важливо ось цей момент, саме період навчання. Вони знають, що саме тут буде покладені основи нашого подальшого життя. Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».